Ясла-садок «Квіточка». На дворі розмітка. Тут дітей зустрічатиме медсестра, мірятиме температуру та записуватиме у журнал. Батьків за паркан пускають тільки у масках. До приміщення не можна. У кожної групи є свій вхід. Усередину тільки після обробки рук антисептиком. За столиками тепер сидітимуть тільки по двоє, а ось гратимуться переважно на свіжому повітрі. Игрушки, тканевые, ну, бумажные, там вот картонные всякие пазлы. Убрали те, которые нельзя обработать десредствами. Практически все игры проводятся и дидактические, и сюжетные, и рухливые проводятся на прогулке. Адаптировали, распечатали новый вариант этих игр, там, где уже с соблюдением дистанции, все в игровой форме, поэтому придут дети, будем пробовать. У спальні також зміни. Кроватки ми поставили таким образом, щоб обеспечити необхідну дистанцію во время тихого часу. Їх позначили наліпками. Температурний скринінг проводитимуть кожні 4 години. До закладу прийматимуть лише дітлахів із медичною довідкою. Ми тільки приймаємо тих дітей, які к нам ходили, а нові дітки вже будуть виходити, ну, там, в початку августа. Діти будуть приходити в дитячий сад з справкою о епідокруженні, видана сімейним доктором або участковим педіатром. В течение місяця батьки приносять справку форма 026О, яка продлена до 30.06. Малеча може бути без масок, а ось вихователі повинні змінювати пов'язки що 3 години. Заміна маски – то, як чіткий алгоритм дій кожного вихователя. Регулярне миття рук, уборка в приміщенні буде відбуватися в определені часи, определеними средствами. При перших симптомах будуть сигналізувати центру первичної медико-санітарної допомоги. З понеділка в місті запрацює 71 дитсадок. Мы можем смело сегодня заявить, что с 1.06 детские сады начинают свою работу. Мы поработали с родителями, мы поработали с нашими педагогами, мы поработали с заведующими наших детских садов, которые обзвонили родителей, и родители говорят, да, мы идем в детский сад. Это хорошая новость, 6 тысяч детей с 1 июня придут в детские сады. На закупку всього необхідного з міського бюджету витратили 2 мільйони гривень. Підкреслюють, цього вистачить на місяць. Карина Анциферова, Володимир Безоблюков, Владислав Борисов. Інформаційна програма «Дзеркало».